Юна леді, такою воліє стати чи не кожна дівчинка. Втілити мрію у життя можливо у проєкті «Школярка-панянка». Це пілотний проєкт СНАУ та кращих майстрів краси, етикету та кулінарії. Протягом місяця 11 дівчат віком від 13 до 15 років навчаються манерам, основам макіяжу та грації. Подробиці далі. Амелія – наша перша учасниця. Впевнено, граційно та з вогником у очах. Ці красуні дефілюють перед глядачами. Вони – випускниці пілотного проєкту «Школярка-панянка». За 16 занять дівчата освоїли низку дисциплін, що допоможуть їм у майбутньому стати справжнім еталоном жінки. Мы подстроили программу интересную для этих девочек, чего они не знают. И, собственно, это мы обучали. Что мы делали? Мы учились чудесам мейкапа. Мы учились готовить борщ. Потому что любая украинка должна уметь готовить борщ. Мы учились сервировать столы. Уроки проходили у невимушеній атмосфері, жодних конспектів, а за чашкою чаю – дівчачі бесіди та майстер-класи від сумських професіоналів. Первое знакомство, каждая с такими горящими глазами была, да, что-то новое узнать, попробовать, вот, хотелось бы отметить каждую из вас, вы все старались. Мы с девочками научились правильно мечтать, ставить планы, цели, и, как правильно их реализовывать. Мы научились поднимать свою самооценку, свое женское достоинство. Юні леді стверджують, що окрім знань естетики та етикету, після навчання поліпшились і відносини із найріднішими – мамами. Оскільки у підлітковому віці подекуди виникають непорозуміння із батьками, тепер подібних проблем дедалі менше. Ми вчилися робити мейкап, зачіски, нам розказали, як доглядати за волоссям, також ми малювали, нас навчили малювати дуже добре, ще ми навчалися гарній ході, дефілювали і ми танцювали з кадетами. Я стала набагато впевнішою і мені дуже сподобалося. А ось ця леді у білосніжній сукні – Іванна. Дівчинка вражає активністю, визнає, після уроків у проєкті «Школярка-панянка» змінилась. Как я пришла на первое занятие, мне очень понравилось, и оно мне научило быть более воспитанной, вежливой и грациозной, как девушка. Я научилась, как правильно питаться, какое правильное питание выбрать себе. Своему организму никогда нельзя говорить «нет», это я узнала тоже. Я научилась взаимодействовать со своей мамой. Батьки задоволені появою подібного проєкту у Сумах. Незважаючи на цілковиту зайнятість дітей у школах, візит до школярки-панянки стає чудовим прикладом поєднання приємного із корисним. Коли перший раз прийшла після заняття, і все після того почалось неймовірне враження від цього проєкту. Море емоцій, постійно розповіді, цього цікаво, наскільки всього вони дізналися. Я вважаю, що цей проєкт має майбутнє в нашому місті однозначно. Наступний проєкт має стартувати вже взимку. Анастасія Островкова, Володимир Сурков, новини СТС.